Не дуже, по-моєму, сильно тримається. А, от воно. Так, ребята, всім привіт. Хочу сьогодні половити рибки, щуки. Ось на такий воблер. Зараз вам покажу. Цікавий. Ой, іди сюди. Цікавий воблер. Плаваючий поверху. Не тонущий. Така цікава розкраска в ньому. Прям будемо пробувати ловити. Я думаю, довго не прийдеться чекати. Побачимо результат. Щука вже ходить. Як бачимо, вовни є на річці. Зараз попробуємо половити. Підписуйтесь на канал. Я думаю, буде багато цікавого. Я поки закину свою остасточку. І будемо ловити. Як бачите, воблер не тоне. І дуже гарно грає у воді. Прям приваблює рибку. Коли тянеш, він тоне донизу. І дуже медленно піднімається. Прям, бачите, я потягнув. І поки ж він сплив. Давайте ще раз покажу. Тянемо. І довго він спливає. Так, ловимо рибу. Підписуємося. Дивимося відео далі. Хороша щучка. На воблер. Ой, зараз попробуємо витягнути. Я думаю, там сильно не зачепилося. Оп, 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 оп. Попробуємо тримати так ногою спінінг, бо трохи невдобно, ребята. Головне її не злякати. Оп. Зараз попробуємо чуть-чуть її підтягнути. Вона там тримається. Не дуже, по-моєму, сильно тримається. А, от вона. От вона, є щучка. От така рибалка. Є. На такий воблер. Як бачимо. Оп. Така, до 2 кілограмчиків там, мабуть. Так, ну що, беремо наші плоскогубчики. Обязательно. Обязательно. Опа. Без них ніяк. Достаємо наш воблер. Руками вже не хочеться брати. Вже раз взяв. То думаю, що будуть зашивати. Якщо чесно. Хорошо так чіпилося, що невозможно відчепити. Єсть. Ну такий воблер. Ребята. Клюнуло. Ой, хорошо. От тобі і щучка. Так, ребята, підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Сьогодні така цікава рибалка. Рибалка Фінляндії. Ой, пробуємо далі ловити. Ой, берег річки вже
почав замерзати. Трохи примерз. Ну, це не мішає ловити. В принципі. Зараз ще разок покажу вам воблер. Тонущий. Ой, не тонущий воблер. Вибачаюсь. Ось такий воблерок. Поводка нема. Поводок в мене був останній і поламався. На жаль, якось так, бачите, прикрутив. Такий вертлюжок. Ось. Якось так. Теж класний воблер. Він медленно випливає. Бистро тоне і медленно випливає, виходить. І дуже гарно грає у воді. Так. Ребята, підписуємося, ставимо лайки, буде цікаве відео. Будемо пробувати ловити далі. Всім пока, до зустрічі. Привіт, ребята. Прийшов половити. Пробував піймати живця, але живець не ловиться. Так, прийшов половити на воблер. У мене є такий універсальний воблер, тонущий. Ось так він виглядає, весь вже покусаний. Як бачите самі, тут був відломаний, теж відгризений. Я його приклеїв. Коротше, він працює дуже хорошо. На нього, мабуть, вже піймав не один десяток кілограм риби. Там є відео на каналі, можете подивитися. Коротше, погода вже така, сніжок пускається, льдом покриваються берега річки. Я думаю, скоро вже будемо готуватись на зимню рибалку. Є в мене бур 120-й. І всякі зимні, на зиму там приманки цікаві. Так що ставте лайки, підписуйтесь, буде зимня рибалка. Буде багато цікавого, буду виїжджати на великий водойом, на якому ловиться дуже гарна, цікава рибка. Отам он щука ганяє, малька, видно, що вовни встають. Може на камеру не видно, але мені так видно добре. Звісно, погодка трохи підводить, але нічого. Попробуємо якось так трохи половити. Я думаю, буде цікаво. Не пропускайте, відео дивіться до кінця. Ось такий воблер, запам'ятайте, працює у воді дуже добре. Іменно такий, прям його щука обожає. Ось. Бльосна обриваються дуже легко, тут коряги. І все таке. Воблером можна, да, зачепитися, але не так. Обірвати легко, як блісну. Хоча нитку я взяв. Витримує 23 кілограма ваги. Тобто ще є шанс відірвати воблер від якогось брівна. Або погнуться тройники, ви витягнете. Ну, щоб обірвати цю нитку, це треба приложити усилля. Вон, дивіться, щучка ганяє малька. Вовни пішли. Бачите? Зараз буду пробувати закидувати.